Так, що ми тут запустили камін електричний, от. В дереві, в корпусі встроїли його на саморези, як електродуховку, 2 кВт споживає, дає тепло і робить гарно. От. Ну там висота, там трошки облагородимо, потім там то все перенесемо, переноску уберемо, по висоті підходить, там буде заміна, ну, от пульт. 2 кВт ще й тепло дає. Отакий от гарний, красивий камін. Чистенький, там зазори всі вроді соблюдені, там буквально там чуть-чуть. Ну, гарний. Всім подобається, навіть дітям. От. Не, ну ефективно, ще й тепло буде. Звідси буде тепло, от звідси. І плюс гарна картинка. Всім удачі, до свидання.